Вітаю на моєму каналі! Ділюся рецептом смачних і неймовірно ніжних млинців. Також покажу два види подачі налисників з начинкою із кисломолочного сиру. Інгредієнти на екрані та в описі під відео. У мене порція подвійна на літр молока. На меншу порцію поділіть всі продукти пропорційно. Тож до 10 яєць додаю дрібку солі, цукор та ванільний цукор. Перемішую вінчиком, міксер не знадобиться. Просто трохи взбиваю до появи піни. Далі частинами додаю борошно. І перемішую, зачищаючи його на стінках. Про грудочки не хвилюйтеся, вони розійдуться. Далі додаю трохи молока, розмішую та ще трохи. Загалом до 400 мл від загальної кількості. А далі частинами всипаю борошно і вимішую його. Тісто виходить густуватим, саме таким чином розходяться грудочки. Додаю залишок молока і розмішую. Ідеальна консистенція без грудочок. Додаю олію, перемішую і залишаю настоятися тісто 20-30 хвилин. А поки приготую начинку для налисників. В мене це кисломолочний сир. А ви напишіть в коментарях, яку ви любите начинку в налисниках. Я до сиру додаю молоко, кількість вказала в описі, але може пити більше або менше, в залежності від сиру. А потрібно, щоб сир був вологим від молока, тоді начинка буде гладкою і ніжною. Для жирності додаю домашню сметану, тут же на ваш смак можете не додавати. Далі додаю цукор за смаком, я люблю солодку начинку. Перемішую і дивлюсь, чи достатньо волога начинка. Перебиваю блендером до однорідної маси. Якщо в процесі взбивання сир ще сухий, то додайте ще молока і продовжуйте збивати далі. Виходить ось така консистенція. Додаю попередньо замочені родзинки або ж замініть на інші сухофрукти, які полюбляєте. Перемішую і залишаю в холодильнику до готовності млинців. Тісто добре настоялося, стало наче шовкове. Перемішую його і буду смажити. Ось зовсім без грудочок. Сковорідку змащую трохи олією, але тільки для першого млинця. Далі змащувати не потрібно. На добре розігріту сковорідку наливаю неповний ополоник та розрівнюю, нахиляючи сковорідку в різні боки. Готовність млинця видно по злегка коричневому краю, отже можна перевертати. Близько хвилини і млинець готовий. Продовжую смажити далі. Складаю всі млинці на одну тарілку з тосом. Ось такі гарні та ніжні виходять млинці. По кількості вийшло 36 штук діаметром 20 см. Саме від такої кількості яєць млинці міцні та еластичні, не будуть рватися та добре триматимуть форму при загортанні будь-якої начинки. Накладати начинку можна на цілий млинець, а потім розрізати для подачі навпіл. Або розрізати млинець на 4 частини, викласти начинку і завернути у маленький налисничок. Такі налисники робить моя мама на Миколаївщині. Складає їх у форму, заливає сметаною з цукром і на 15-20 хвилин відправляє в духовку. Це прям дуже смачно. Я показую прості варіанти, а обирати вам. Підписуйтесь на мій канал та всім смачного!